давніх часів, і до сьогодні яблуня – найпоширеніша плодова культура в наших садах. Існує понад 10 тисяч її сортів. Китайська приказка нам говорить, що одне яблуко в день позбавить від усіх хвороб. Вважається, що регулярне вживання яблук запобігає процесу руйнування клітин мозку і втрати пам'яті. Ці фрукти цілком замінюють зубні пасти і порошки. Одне яблуко вранці – і зуби чисті та здорові. Вчені стверджують, що в насінні яблука містяться біологічно активні речовини, вітаміни та ферменти, які запобігають виникненню раку. Також є думка, що 5-6 яблучних насінин повністю покривають добову потребу у йоді. Яблоко – это очень полезный фрукт. Единственное, что яблоко само по себе увеличивает выработку желудочного сока, поэтому мы рекомендуем такой фрукт употреблять только после основного приема пищи, как десерт. Это во-первых. Во-вторых, людям с повышенной кислотностью его лучше употреблять в запеченном виде. Само по себе яблоко содержит очень много клетчатки и витаминов, поэтому полезно как для поддержания гемоглобина крови, так и для того, чтобы, будем говорить так, правильно и здорово работал наш кишечник. У яблука ще чимало секретів, які допоможуть зберегти здоров'я та красу. Хочете мати прекрасну сяючу шкіру? Зволожить суху шкіру маска з натертого яблука, змішаного з подрібненою морквою і краплею якоїсь рослинної олії. Для нормальної шкіри підійде суміш натертого на тертушці яблука зі сметаною. В первую очередь, конечно же, лучше употреблять сладкие сорта яблок. Единственным показанием для употребления кислых сортов яблок – это есть заболевания, такие как гастрит с пониженной кислотностью. Так, в принципе, я говорю, лучше все-таки употреблять после основного приема пищи как десерт. Тогда она будет и способствовать перевариванию пищи, которую вы употребили накануне. Ну и, естественно, это же удовольствие, которое принесет само употребление яблочка. Яблуко настільки популярне, що має власне свято. 19 серпня православні відзначають свято Преображення Господнього і другий яблучний спас. Отже, вживайте цей корисний фрукт і будьте здоровими та енергійними!